Всім привіт! Перш ніж ви переглянете цей не дуже великий відеоролик, величезне прохання підписатися на мій канал, поставити, можливо, пару вподобаєчок, дзеленькнути в дзвіночок, щоб ви не пропускали нові відео. Поїхали! Давно я дуже не знімав нічого. Так що, друзі, велькомен! Нарешті закінчилися матчі збірних, нарешті закінчилася ця нікому не потрібна Ліга Націй. Ми повернулися до клубного футболу, чого я дуже радий, дуже щасливий і сподіваюся, такі ж самі щасливі і ви. І так, сьогодні субота, вчора розпочався черговий тур, я не пам'ятаю, здається, 9-й, напевно, вже 10-й чи 11-й за рахунком в німецькій Бундеслізі. Центральним матчем вчорашнього ігрового дня, на мій погляд, все ж таки був матч Баварія проти Аугсбурга. Нагадаю, що Мюнхен, якщо хто не знає, можливо, Мюнхен переграв Аугсбург 3-0, але не дивлячись на сам рахунок, якби для мюнхенців гра складалася не надто вдало. От я дивився цей матч, так, Мюнхен сидів на воротах, дуже довго мав величезну кількість ударів, але тим не менше жодного голу тривалий час не міг забити. І, по-моєму, вони розмочили рахунок десь на 63-й хвилині, і то з пенальті, і то завдяки тому, що м'яч попав у руку гравцю захиснику Аугсбурга при розіграші кутового. І таким чином Баварія змогла цей рахунок відкрити. Гаррі Кейн дуже впевнено реалізував пенальті. Що по цьому матчу хочу сказати? Зокрема, знову ж таки, з моєї тренерської позиції, мого тренерського бачення, не потрібно сідати надто глибоко і не мати взагалі ніякої контргри. Це неможливо. Це в принципі неможливо. Ти сидиш проти такої команди, як Мюнхен, на що ти розраховуєш? От ти сидиш у себе в штрафній, так як це робив Аугсбург вчора, так? Майже не маючи там якихось контратак. Так, звісно, Аугсбург мав там певні свої моменти, але мав і міг після стандартних положень, після штрафних ударів і так далі. На що вони могли розраховувати? Максимально дивна, максимально незрозуміла для мене тактика. І хтось може сказати, можливо, тренер так не планував, а так воно вийшло. І в нашій тренерській роботі, так далеко-далеко не завжди виходить те, що ти собі плануєш. Все ж таки людський фактор, він грає роль. Хтось десь не виспався, хтось не в настрої, має сімейні проблеми, про щось думає, відволікається, є неуважним, неправильно обирає позицію, неправильно приймає рішення, або навпаки їх довго не може прийняти. І, окей, гаразд. Але в даному випадку, якби все ж таки тренер Аугсбурга намагався будувати свою гру, не сидячи в штрафній і не граючи просто на відбій, то вони би цю Баварію зустрічали би набагато вище. А так я інколи бачив епізоди, не знаю, можливо, я навіть прикладу сюди скріншот, якщо знайду схожі моменти, бо, знаєте, це доводиться просто качати, напевно, цілий матч, щоб якби не надто дали варіант. Але якщо в оглядах знайду, то я його сюди прикладу. Бували епізодично всі 11 гравців Аугсбурга сиділи прямо в межах свого штрафного майданчика. Хлопці, на що ви розраховуєте з такими командами, як Мюнхен, так сидячи в обороні? Якби тренер планував все ж таки грати агресивніше і намагатися не просто грати на відбій і там якимось дивним чудом відстояти нульову нічию, а можливо навіть тобі десь пощастить забити, то ти би зустрічав Баварію Мюнхен вище. Цього не було. Вище це хоча б там на 15, на 20, 30 метрів від штрафного майданчика. Можливо, десь в районі центрального кругу, можливо, навіть ближче на своїй половині поля, ближче до своїх воріт. Але тим не менше, ми б помічали ці намагання, їх в природі не було цих намагань. Далі був аналогічний епізод, вже в кінці матчу, знову пенальті, знову Гаррі Кейн забиває. Пенальті був 100%, не дивлячись на те, що там Мюнхену нерідко ставлять на їхню користь досить такі сумнівні пенальті, але в даному випадку і в першому, і в другому ніяких питань по суддівству немає. І третій гол – це взагалі шедевр. Як Гаррі Кейн зупинив м'яч, як він його обробив, просто цукерочка. Ось, про Динамо два слова скажу. Динамо приймає Чорноморець, лідер чемпіонату України, там на пару із Олександрією, по-моєму. Перепрошую усіх вболівальників українського футболу, не надто за ним слідкую, так тільки по пам'яті вам говорю. Я бажаю київському Динамо перемоги. Якщо переможе Чорноморець, то теж, в принципі, я буду не проти. І хочеться, аби київське Динамо все ж таки підійшло до матчу Ліги Європи хоча б в трохи кращому настрої. Самі розумієте, обстановка в країні досить напружена. Нові товсті ракети вже літають, якби Київ десь живе в передчутті цього всього, що можуть таку ж саму ракету пустити і по нас, і набагато більше різних ракет, від цього нікуди не дінешся. І на футболістах це теж певною мірою сказується. Ось. Тому для київського Динамо надзвичайно важливо зберегти лідерство і надзвичайно важливо підійти в гарному настрої до матчу Ліги Європи. І що, повертаємося назад до Бундесліги, нашої улюбленої, зокрема, Борусія Дортмунд сьогодні о 16:30 за київським часом буде приймати Фрайбург.
Дуже цікавий матч, між іншим, буде. Дортмунд, як ви знаєте, ну, грає це як кривенька качечка, насправді. Там, де ліва нога домашня, все чудово, і хто бачив таблицю домашніх матчів і матчів на виїзді, то Борусія займає перше місце впевнено в домашній таблиці, вона має 5 перемог із 5. І, по-моєму, передостаннє місце, чи друге, чи третє з кінця, ну це вже не настільки важливо, з кінця по виїзним матчам, де Борусія Дортмунд заробила всього лише одне єдине очко, при тому зігравши із відверто слабким Вердером на виїзді, і ще в серпні, мені здається, в нульову нічию. От такі от справи. Між собою команди зіграли 51 матч, 33 перемоги на користь Дортмунда і всього лише 6 перемог на користь Фрайбурга, тобто статистика, ну, прям жахлива для фрайбуржців. Нагадаю, що після багатьох років тренер Фрайбурга змінився, це вже не Крістіан Штрайх. Ось, варто ще сказати, що Борусія забила 115 голів у ворота Фрайбурга, і ну, це теж дуже великий показник, всього лише маючи там 51 матч, тобто команди, тобто Борусія Дортмунд забивала в середньому більше, ну десь, напевно, 2-2,5 голи за гру проти Фрайбурга. Я іще раз прошу вибачення, у нас немає світла, не зрозуміло, коли його включать. І, ну, що мене досить сильно таки хвилює, оскільки, ну, чому хвилює відсутність світла? Тому що доведеться, можливо, мені ходити і бомжувати, і шукати інтернет, аби подивитися цю ж саму Борусію Дортмунд. Не сказав я декілька слів про те, що Фрайбург забив 51 матч у ворота Борусії Дортмунд. От така от цікава статистика. Всі інші матчі нічиї, це в усіх турнірах. 2 матчі було ще зіграно в Кубку і 1 матч ще в Кубку Ліги, який був хто зна коли за царя Гороха, як то кажуть. Досить дивно, я вже хочу просто закінчити тему німецької Бундесліги, досить дивно для мене є тим фактом, що на такий праймовий матч, на такий праймовий час для суботи, да, як правило, о 19:30, знову ж таки, за київським часом, виносять найважливіші матчі. І найбільш вагомі матчі. І цим матчем виявився чомусь Айнтрахт Франкфурт проти Вердера. Ну, не найцікавіше протистояння, на мій погляд. Варто сказати декілька слів про англійську прем'єр-лігу. Я би виділив матч Арсенала лондонського проти Ноттінгем Форест. Все ж таки, ну, слухайте, команди, які претендують на Лігу Чемпіонів. Хто би міг подумати про те, що... перепрошую, ви бачите, різні телеграми заходять. Хто би міг подумати, що Ноттінгем Форест буде претендувати на Лігу Чемпіонів? І це, звісно, ну, мега круто, оскільки, ну, хочеться бачити Ноттінгем Форест десь наверху таблиці, команда з величезною історією, команда двічі переможець Кубку Чемпіонів. Я нагадаю, що Ноттінгем Форест свого часу на початку, по-моєму, в кінці 70-х, мені здається, більше на початку 80-х років, спочатку вийшов вийшов в перший дивізіон англійського чемпіонату, сходу виграв чемпіонат і на наступний рік виграв Кубок Чемпіонів. Між іншим, оцей сходу виграли чемпіонат, вони зробили таке ж саме, точніше, напевно, німці зробили таке саме, як Ноттінгем Форест, бо це було пізніше, це був 98-й рік. Німецький Кайзерслаутern із одноіменного міста, вийшовши в 97-му році з Бундесліги 2 в Бундеслігу 1, він переміг з першого ж разу, з першої спроби в чемпіонаті Німеччини. Ну це, до речі, в Кайзерслаутерна була не перша перемога в німецькому чемпіонаті. Але тим не менше, ну і собі, да, от на сьогоднішній час. Команда виходить, новачок виходить з другого дивізіону в перший і одразу виграє чемпіонство. Ну, а тим більше, коли ми говоримо ще й про Кубок Чемпіонів. От. Так що буде цікаве протистояння. Нагадаю, що Арсенал, не дивлячись на усі свої підсилення, шкутильгає дуже сильно, що котре доводить, що підсилення це тільки на папері підсилення, а часто це зовсім так не працює. Я це бачив багато разів на прикладі тієї ж самої Борусі Дортмунд, я це бачив багато разів на прикладі інших команд, коли нібито кричать, от не вистачає там лави запасних, її глибини і тому подібних речей, а коли з'являється ця глибина, то воно взагалі перестає за це діло працювати. Можливо, має якісь певні кризові моменти, ну, знаєте, як пішов у команди спад. Тобто, можливо, команда при тому тренері, при тому стилі десь досягала вже свого піку. Плюс, чим ще цікаве протистояння, знаєте ви не знаєте, Нуно Еспіріту Санту, португалець, який свого часу мав досить непогані результати
із Вулверхемптоном, він зараз тренує Ноттінгем Форест і демонструє якраз таку цікаву, яскраву гру. І коли всі очікували, наприклад, там шаленого зльоту від Арсенала або, можливо, від Астон Вілли Унаї Емері, тим не менше, тихесенько, ні для кого не помітно, Ноттінгем Форест уже десь в верхній частині таблиці, там в зоні Ліги Чемпіонів знаходиться. І без всяких сумнівів, я думаю, він дасть сьогодні бій лондонському Арсеналу. Ну, єдина проблема, лондонський Арсенал сьогодні грає вдома. Це така велика проблема, яка є для Ноттінгем Форест. Напевно, центральний матч цього туру в Англії це в 19:30, аналогічно одномоментно із матчем в Німеччині з Айнтрахтом буде проходити Манчестер Сіті Тоттенхем. Дуже великі команди на сьогоднішній день, які грають на папері, я маю на увазі, перш за все, великі, але Тоттенхем ультраатакуюча команда, безшабашна, як це часто буває, їх за це ж наказують. Потрібно мати якийсь певний баланс в тренерській роботі. Коли ти будуєш команду, не можна на 100% грати лише на одну атаку, тому що будь-яка команда, яка досить таки грамотно в захисті грає, вона буде створювати для себе проблеми. Нагадаю, що Гвардіола підписав контракт новий, уклав, так що я думаю, що для команди і для Гвардіоли це вже буде такий ковток свіжого повітря, певний стимул для того, аби команда забігала. Ну, зрозуміло, що у них є там чимала кількість травмованих гравців, але очікується все-таки перемога Манчестер Сіті. Я думаю, що у цьому майже ніхто не сумнівається. Хоча Тоттенхем як клуб, до речі, досить часто таки створює серйозні проблеми командам Гвардіоли. Командам. Манчестер Сіті, я маю на увазі. Ну і два слова скажу про, напевно, головний матч цього ігрового дня. Навіть не моя улюблена Бундесліга, не англійська прем'єр-ліга, а саме найбільше таке історичне протистояння двох мамонтів, мастодонтів європейського футболу, грандів, однозначно грандів, я маю на увазі Мілан-Ювентус. Мілан-Ювентус, Мілан приймає вдома туринців і Мілан Пауло Фонсеки. Це призначення, між іншим, багато хто не розумів, в тому числі і я не зрозумів це призначення, але тим не менше, таке враження в мене складається, що десь, можливо, Мілан навіть при поганій грі, але за рахунок відносно стабілізації певних результатів уже досягає якогось певного рівня і покращує свою гру. Чого не знаю. Не надто можу сказати про Ювентус Тіаго Мотте, дуже багато експертів ним захоплюються, його там якимись новими підходами до гри. Хоча бачив всього лише 2 матчі Ювентуса, і я скажу, чогось грандіозного, я бачив Ювентус з Інтером, я бачив Ювентус у Лізі Чемпіонів. Чогось грандіозного в його роботі, там радикально нового, я не помітив, відверто вам говорю. Оці всі тактики, там різні аналітики, яких ви можете бачити в інтернеті, яких зараз дуже велика незліченна кількість розвилася. Я чому, наприклад, не хочу зачіпати теми там тактичні, оскільки, от у нас там на курсах приходили аналітики, так? Тренери, до речі, головні далеко не завжди дослухаються до аналітиків, і самі аналітики нам скаржилися на те, що це із Донецького Шахтаря були, із інших клубів української прем'єр-ліги. Скаржаться на те, що ми нібито виконуємо свою роботу, приносимо її головному тренеру, показуємо, що от там суперник грає вже і камера сідає, дуже прошу вибачення. Ми вважаємо, що краще, наприклад, підбирати певну тактику, але тренер каже, ти що, такий розумний, блін? Ні, я буду грати так, як я вважаю за потрібне. Тому аналітика це все круто, але ви розумієте, що те, що ви бачите в інтернеті, дуже часто йому не вистачає професіоналізму. І я, наприклад, бачачи і знаючи, розуміючи, як відбуваються якісь певні процеси, а коли ти дивишся чи читаєш там різну аналітику, як там футболіст один повинен бігти в ту зону, це все настільки заплутує, повірте мені. В футболі воно трохи не так працює. В першу чергу ми повинні, і тренери повинні футболістів вчити думати. Тому що так, є там, бігають, кричать і все інше, але 90% інформації з викрикувань, з бровки, яку передає тренер своїм футболістам, до футболіста не доходить. Він вже його не чує просто. Не повірите, мені здається, або буде нічия, або Мілан все ж таки переможе, чого я йому і бажаю. Так само, як бажаю вам всім приємного перегляду футболу, в незалежності від того, дивитесь ви українську прем'єр-лігу, англійську прем'єр-лігу, німецький чемпіонат або італійський чемпіонат. Між іншим, про іспанців я нічого не сказав, тому що там нічого, на мій погляд, цікавого і немає. Так, сьогодні грає Жирона, але Циганков ще донедавна перебував у лазареті, невідомо взагалі, чи він
Уже і на карті пам'яті закінчується місце, так що дуже-дуже коротко. Любіть футбол, любіть Бундеслігу, любіть футбол в будь-яких його проявах. Хочу бажаю приємного перегляду, поменше ракет, поменше тривог. До нових зустрічей. Па-па.